Вітаю всіх, друзі! З вами компанія Агрокраїна Дніпро запчастини МТЗ. Сьогодні хочу коротеньке відео вам зняти і сказати, що в нас є також ще поршньове виробництво Чехія на двигуни D260-D245. Зараз трошки вам про неї розповім і також, як завжди, скажу актуальну ціну. Чехія виробляє тільки гільзу і поршень. Ось так вони виглядають. Всі знають, що якість найкраща. Це преміум класа поршньова. Ось такий поршень і ось така біла гільза. Є якісь маркування на ній. В комплекті йдуть ще два силиконових кільця під гільзу. Чехія не виробляє кільця і не виробляє палець. Тому окремо можемо ще додати вам також чеське кільця, бузолук або кома. Вони зараз називаються кома. Вони йдуть один комплект на два поршні. Це в нас група Євро 0, також є ще Євро 2 і Євро 3. Всі різновиди. Поршньових на ці двигуни. І по ціні така поршньова, саме гільза і поршень коштує до 13 тисяч гривень. І окремо ще кільця ось одна така коробочка, коштує 1200 гривень. Ну, це я вам кажу приблизні ціни. Тобто дві. Коробочки будуть 2400 плюс 13 тисяч порньова. Рахуйте самі там в районі 15 тисяч, і це я ще не порахував пальці. Буде коштувати вам така поршньо. Тому, друзі, в нас дуже великий вибір по порньових підберемо під вас по виробникам, по цінам. Тобто, будь ласка, звертайтесь, і ви в нашому магазині, якщо будете робити замовлення, 100% залишитесь залишитись тому що продукція дійсно якісна і оригінальна. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Пока.